Епідемія на піку. Науковці припускають, що зростання летальних випадків триватиме ще близько тижня. Зупинити потік нелегалів з Білорусі. Польський прем'єр вважає, що мігранти можуть піти через Україну. Через суд, пандемію та брак грошей. НАСА відклала нову пілотовану місію на місяць до 2025 року. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Україна пройшла пік захворюваності на ковід. Такі дані Національної академії наук. Вчені припускають, що цей пік тривав останні два тижні і вказують на те, що кількість позитивних ПЛР-тестів на останні 10 днів знизилися на 15%. Щодо високих показників смертності, то тут пік ще не минув, кажуть в академії. Зростання летальних випадків може тривати ще близько тижня, адже у лікарнях чимало пацієнтів, які потрапили туди раніше. Минулої доби в Україні зафіксували понад 23 тисячі випадків ковіду, 16 пацієнтів померли, одужали понад 16 тисяч людей. Усі, хто купив підробний ковід-сертифікат, але не користувався, не мають уникнути відповідальності. Решта мусять відповідати. Перед законом таке заявив голова Національної поліції Ігор Клименко. Але для такої амністії ще потрібно розробити правовий механізм. Над документом нині працюють МОЗ, МВС та Верховна Рада. Якщо ви його не скористувались цим сертифікатом, підробленим, завідомо в здоровому глузді, ми маємо зараз напрацювати той правовий механізм, який дозволить, по-перше, вам з одної сторони уникнути відповідальності, тому що ви прийшли з каяттям. З іншої сторони, ми маємо виявити ту особу або ту юридичну особу, яка займалася виготовленням і передачею вам або продажею цього сертифікату. Фальшиві тести та сертифікати і поліція, і прикордонники щодня виявляють десятками. Як знаходять порушників, дивіться в наступному матеріалі. Це Мукачівський автовокзал. Правоохоронці з пункту тестування вилучають підроблені експрес-тести на ковід. Фальшивою документацією торгували самі працівники. 350 гривень і жодних аналізів. Надайте мені, будь ласка, підтверджую, що ви є... Аналогічна ситуація і на Прикарпатті. Тут теж правоохоронці виявили масштабну оборудку з ковідними документами. Щоправда, не паперовими, а вже електронними. Конвеєр фейкових щеплень функціонував в одній із районних лікарень. Організувала його заступник головного лікаря медзакладу. Лікар не проводила їх щеплення. Натомість незаконно вносила їхні персональні дані у систему Medix, звідки вона потрапляла в систему eHealth, і звідти вже дані надходили. Флакони ж із нібито використаною вакциною лікарка списувала за свої послуги, брала 2,5 тисячі гривень. У Рожнятівській лікарні, де працює медик, нам не раді. Медики запевняють про махінації з вакцинацією, чують вперше. В обласному департаменті охорони здоров'я теж не приховують подиву, кажуть. Завідувачку від роботи вже усунули, а в лікарні розпочали внутрішнє розслідування. Це недопустимо при такій надзвичайній ситуації в нашій області і загалом. Під підозрою і всі пацієнти медзакладу слідчі з'ясовують, хто із них насправді щеплений, а хто лише на папері. Способи, якими знаходилися клієнти, були різні. Як в інтернеті вони отримували інформацію, так і передавалася інформація про таку послугу від знайомих до знайомих. Клієнти були з усієї території України. Масово підробляють ковід-сертифікати і в столиці. Лише в аеропортах за останній місяць виявили зо 200 випадків. З липовими довідками додому повертаються, як правило, українські туристи. Виявляють саме при в'їзді в Україну ось такі правопорушення, що стосуються саме підроблення ковід-документів. Але дійсно їх кожен день, кожну добу ми виявляємо 5, 7, 10 цих фактів є саме в аеропорту Бориспіль. Найчастіше порушники – жителі західних регіонів України, каже речник прикордонної служби Андрій Демченко. З кінця серпня місяця нами вже перевірено більше 850 тисяч ковід-сертифікатів. Власне, коли громадяни хочуть або вимушені надавати такі документи при перетині кордону на в'їзд. За цей час також виявлено майже 480 документів, які мають ознаки підробки. І щоб дати людям шанс виправитися, у Міністерстві охорони здоров'я хочуть запровадити ковідоамністію. Тобто закрити очі на порушення, аби ті, хто купив довідку, потім могли вакцинуватися. Але поки що це лише в планах. Олександр Васильченко, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, Андрій Раман, Зиновій Автанас, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер».
В Одесі вночі згорів нічний клуб «Трумен». Пожежа сталася на пляжі «Дельфін». Саме тут розташований літній майданчик розважального закладу. За даними ДСНС, зайнялося близько 11 годин вечора. Полум'я охопило 400 квадратних метрів, і тепер від приміщень майже нічого не залишилося. У момент інциденту клуб не працював, загиблих та постраждалих немає. Що це було, підпал або чиясь необережність, з'ясовуватимуть слідчі. На сході країни ворог з мінометів сьогодні обстрілював Причепилівку на Донеччині. Втрат серед військових немає. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Неподалік Новоолексіївки ворог атакував із великокаліберних кулеметів і гранатометів, а біля Опитного – зі стрілецької зброї. На ворожі провокації наші військові відкривали вогонь у відповідь. Втрат не було. Українська розвідка зафіксувала на Донеччині 6 установок «Град» неподалік лінії розмежування. Не припиняє ворог обстрілювати і цивільні об'єкти. Напередодні минулося без людських втрат, а от житлові будинки та інфраструктуру зачепила добряче. У Світличному, що на Луганщині, сотні місцевих залишилися без води і світла. Наслідки ворожого обстрілу бачив наш Ігор Головинок. Тільки кришу зараз вивіють і нову зробили. І все, все спочатку починає. Денег нет, нічого нет. Ми ж на ту сторону подаємо воду. Чому і навіщо ворог нищить об'єкти критичної інфраструктури? Відповісти на це питання не можуть ані військові, ані мирні люди. Це територія і споруди Попаснянського водоканалу. Його філія розташована в селищі Світличному, неподалік від лінії розмежування. Вороги вдарили сюди зі ствольної артилерії. Стріляють постійно в одне і те ж місце. Ніякої ошибки. Координати, видно, є. И туда будь здоровый, давай. Это было все рассчитано на мирное население, потому что стреляли где-то 120-м калибром. Оно просто в ум не приходит, именно почему так все произошло. Вся задача их не была нанести какой-то урон для населенного пункта. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі й техніка, перебиті лінії електроживлення. Люди нарахували зо півтора десятка снарядів, що вибухнули на території підприємства. Зруйновано приміщення хіміко-бактеріологічної лабораторії, в якій перевіряли якість води. Ужас це те, що ми побачили, тому що у нас вже таке було в 2015 году. До этого как бы не было таких обстрелов, и вот опять. Каждый раз страдает наша лаборатория, потому что у нас уже два раза выпадали рамы, выпадали стекла, все это ставили по новой, крышу нам поменяли, ну и вот опять. Это огромнейшая дыра, обвалила плиту, побила технику, побила стекла. В двух машинах, которые стояли, стекла все повылетали. Ворожий обстріл трапився посеред дня, тож п'ятеро співробітників, які були на роботі, вбереглися дивом. А ну ж, коли таке случається, ви не поймете, куди біжати. Що ти ще не поймеш, откуда стріляють. Тому що, представляєте, скільки прильотів було от навіть сюди? 7. Працівники водоканалу кажуть, здоровим глуздом логіку ворога не осягнути. Він нищить об'єкт, який забезпечує водою, в тому числі й тимчасово окуповану територію. Українська сторона у тристоронній контактній групі закликала місію ОБСЄ відреагувати на злочин, який може призвести до гуманітарної катастрофи в цьому регіоні. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Росія навмисно створює кризу на ринку ЄС та використовує енергоресурси як зброю. Таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час візиту до США. Дипломат зазначив, що саме Сполучені Штати та Німеччина обіцяли вплинути на ситуацію, якщо Росія шантажуватиме енергоносіями. Тож до цих країн є певні питання та пропозиції, сказав Кулеба журналістам. За його словами, питання енергетичної безпеки України порушує ці на сьогоднішньому засіданні Українсько-американської комісії стратегічного партнерства. Також планують обговорити безпекові виклики та економічне співробітництво. Дві великі групи мігрантів прорвалися через білоруський кордон до Польщі. Це сталося у районі міста Кринок та села Біловежа. Частину утікачів затримали. Натомість ситуація у масштабному таборі нелегалів поблизу прикордонного переходу Кузниця на тепер спокійна. Проте довкола помітили збільшення кількості білоруських силовиків. Польські війська вздовж кордону напоготові. З огляду на ситуацію, Європейський Союз оголосив про нові санкції проти оточення Олександра Лукашенка, якого звинувачують у загостренні міграційної кризи. Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони спілкуються з потенційними мандрівниками через офіційні канали, такі як білоруські консульства, посольства тощо, які видають візи. Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону.
Мігранти з Білорусі можуть піти у Європу через Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький у Сеймі. За словами голови уряду, якщо кордон між Білорусією та Польщею буде щільним, потоки мігрантів змінять свій маршрут і підуть через територію України, щоб таки дістатися Західної Європи. Тому уряд має наміру укріпити кордон не лише з боку Білорусі, а й по всій довжині. В українському МЗС запевняють, що такі ризики прорахували і підписали, підсилять кордон військовими та технікою. А власне, питання мігрантської кризи на кордоні між Білоруссю та ЄС стане сьогодні одним з питань, яке розглянуть на засіданні РНБО. Про це повідомив секретар Радбезу Олексій Данілов. Вакцинованим українцям таки дозволять в'їзд до Бельгії, як і до більшості держав ЄС. Про це йдеться у королівському указі країни. Для поїздки знадобиться сертифікат про вакцинацію. Право на в'їзд українських громадян до Бельгії відкличуть лише, якщо Україна набуде статусу зони дуже високого ризику. Нагадаю, напередодні через погіршення епідемічної ситуації Рада Європейського Союзу виключила Україну із зеленого списку для подорожей. На Рівненщині через спалах поліомеліту оголосили надзвичайну ситуацію. У регіоні виявили вже 16 випадків, але їх може бути значно більше, кажуть медики, адже рівень вакцинації в селі, де стався спалах, низький. Батьки масово відмовляються від щеплень. Чому? Сніжана Сидорук розкаже. Сьогодні рівно місяць, як Рівненщина живе в умовах надзвичайної ситуації і геть не через ковід. У цьому селі під Рівнем півторарічна дівчинка захворіла на поліоміеліт. На тепер у цій громаді поліовірус підтвердили у 16 дітей. У дівчинки, яка захворіла першою, паралізовані ноги. Вона вже 2 місяці не може ходити і навіть стояти. Вчора тато приїжджав з дівчинкою на огляд. Тонус ніжок знижений. Так і є, трошки одна ножка гірша, друга краща. Уже формуються контрактури в гомілково-ступневих суглобах. Вона потребує лікування і реабілітації. Вірус дуже заразний, кажуть епідеміологи, і він швидко розлетівся селом Велика Омеляна. Усіх хворих дітей медики ізолювали, а інших взялися вакцинувати, навіть тих, хто вже мав щеплення. За місяць вакцинації у Великій Омеляні досі не щепили всіх дітей. Якщо брати діток від 2 місяців до 5 років, яким ми проводили раунд вакцинації додаткової, то в мене виконано 74%. 9% становить діти, які хворіють і мають довготривалі протипокази, а 17% відмовників. Якщо я не зроблю вакцини від поліоміеліту, мене позбавлять батьківських прав. Пані Юлія відмовилася робити щеплення своїм 3 дітям. Та кілька днів тому вона отримала листа від головного санітарного лікаря області. Це порушення прав дітей, батьків від даного листа. І тут виходить, що це йде і погрози, забирати дітей. Чому забирати? Що батьки, ну скажімо так, діти ж доглянуті усі. Такі самі листи надійшли ще 70 родинам громади. Дітей, які не мають щеплення від поліоміеліту, ні в садок, ні в школу не пускають. Ось у цьому ліцеї навчаються понад 350 учнів. 30 з них зараз на дистанційці. Кількість таких діток нещеплених була місяць тому більшою, десь біля 45 дітей. Багато з батьків вже зробили щеплення і, відповідно, дітки будуть мати змогу повертатися за шкільні парти і отримувати навчання очно. Щоб зупинити недугу, треба досягти колективного імунітету. Медики кажуть, щепленими мають бути не менше, ніж 95%, а до цього показника далеко. Не отримали вакцинального комплексу повного близько 6,5 тисяч дітей в Рівненській області. Чергової ревакцинації всього не отримали 20 тисяч дітей до 18 років. Масова протиполіомілітна вакцинація триватиме на Рівненщині ще 2 місяці. За цей час мають щепити понад 60 тисяч дітей по всій області. Водночас по закладах освіти обіцяють, невакцинованих дітей до шкіл і дитсадків не пускатимуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Обіцяли гроші, а натомість забирали паспорт і примушували працювати. На Одещині група ромів незаконно утримувала і експлуатувала людей. У трудовому рабстві було 12 українців із різних областей. Їх утримували в неналежних умовах та примушували до важкої праці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, рабовласникам загрожує до 3 років в'язниці. Паспорт був у нього. Він попросив взяв ксерокопію і вже... Сколько мы там постоянно? У него были месяц. Месяц.
І я давала паспорт. Ну, я стирала там, убирала все. Дрова рубала, пилила. Особи ромської національності підшукували осіб, які перебували у скрутному матеріальному становищі, обіцяли їм хорошу заробітну плату, харчування та безоплатне житло. Однак, потрапивши на гачок до рабовласників, особи під погрозами фізичної розправи виконували важку роботу без обіцяних благ. Правоохоронці Києва викрили угрупування, яке займалося збутом наркотиків на замовлення на території столиці. Організував наркобізнес 40-річний киянин, а його дружина та троє спільників обслуговували клієнтів. Під час обшуків у підозрюваних вилучили розфасований у пакети кокаїн та готівку у різній валюті на суму понад 1 мільйон гривень. Санкція статті за незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотичних засобів або психотропних речовин передбачає позбавлення волі на строк до 10 років із конфіскацією майна. У Тбілісі сьогодні запланований судовий процес над Міхеєлем Саакашвілі. Мають розглядати справу про розгін опозиційного мітингу у листопаді 2007 року і погрому телекомпанії і медії. Це одна зі справ, за якою колишньому президентові Грузії загрожують тюремне ув'язнення. Слідство триває вже 8 років. Тим часом здоров'я Саакашвілі, який голодує понад 40 днів, погіршується і напередодні його перевели до в'язничної лікарні. У столиці Грузії активісти вийшли на акції протесту, вимагають переведення політика до цивільної лікарні. Масштабна спецоперація в Ізраїлі. Поліція за допомогою агента під прикриттям розгромила найбільшу в історії країни банду торгівців зброєю. Заарештували десятки людей, вилучили безліч стволів вогнепальної зброї, зокрема й кулемети. Усі подробиці справи, яка тривала понад рік. Далі в сюжеті. Операція під кодовою назвою «Оушен» за аналогією з відомим голівудським фільмом. Понад рік агент працював під прикриттям в угрупованні торговців зброєю в арабському секторі. Він закуповував автомати та боєприпаси, усі угоди ретельно документувалися. На роль підсадної качки обрали колишнього кримінального злочинця, який погодився співпрацювати. Операції під прикриттям вважаються у світі спецслужб найскладнішими. Агенту доводиться проявляти максимум зібраності, адже він працює у ворожому середовищі, а його куратором – максимум обережності. Адже коли працюєш із подвійним агентом, ніколи не знаєш, чи він працює виключно на тебе. Та головне тут інтуїція – коли завершити операцію та перевести її у відкриту фазу. Агент, ім'я і дані якого ретельно приховують, спрацював блискуче. Після тривалого стеження, збирання доказів, керівники операції вирішили – час настав. Почалася відкрита фаза Оушена, у якій брали участь 1500 поліцейських. Одночасно у 25 населених пунктах заарештували майже 80 зловмисників. Нічого подібного в історії країни ще не було. Одним ударом поліції вдалося знешкодити майже все угруповання торговців зброєю. Під час обшуків у будинках підозрюваних вилучили чималий арсенал – 40 штурмових гвинтівок, М-16, 10 пістолетів, 2 кулемети, боєприпаси та вибухові пристрої. Ніколи ще такої кількості зброї одночасно ми не знаходили. Я вважаю, що це дуже серйозний удар по організованій злочинності. Арабська злочинність для Ізраїлю – проблема, яка загрожує національній безпеці. В арабських селах на півночі щодня перестрілки, напади, вбивства. Ось типова історія. Поліцейський патруль, який під час огляду території потрапив під вогонь з автоматичної зброї. Лише за півроку серед ізраїльських арабів понад 60 убитих. Справжня бійня. Влада вирішила, що більше цього терпіти не можна. Головна проблема – нелегальна зброя. З неї почали. Основні канали – контрабанда через кордон з Йорданії та Лівану та крадіжки з армійських баз. Півроку тому примудрилися викрасти 30 нових автоматів «Тавор». За різними даними, на руках у злочинців перебувають від 10 до 30 тисяч одиниць зброї. Уряд ухвалив програму боротьби з арабською злочинністю і має намір її реалізувати, не очікуючи, поки з цієї зброї почнуть стріляти на вулицях великих міст. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». 13 людей постраждали внаслідок обвалу будинку в Туреччині. Лихо сталося на жвавій вулиці у місті Малаття у вечірню годину пік, коли люди поверталися з роботи. Тож диво минулося, без жертв зруйнувалася будівля, яка перебувала в стані капітального ремонту. В ній знесли опорну стіну. Поліція вже затримала 4 людей. Священну для індійців річку Ямуна вкрила токсична піна. Екоактивісти кажуть, усе через незаконне скидання промислових відходів та неочищених стоків до водойми. Та попри небезпеку отруєння, індуїсти купаються у річці. Нині саме велике релігійне свято,
Чхат-пуджу, яке передбачає ритуальні омовіння. У Кропивницькому у річку Інгул випустили 3000 рибин. Організували зариблення активісти. На цю подію запросили містян. Як люди допомагали рибам освоювати нову домівку? Далі в сюжеті. Маленький короб, трохи більший, білий амур і товстолоб. Загалом понад 3000 рибин випускають у річку Інгул у Кропивницькому. Найактивнішу участь у зарибленні беруть діти. На, велику рибу таку. Отаку. На подію запросили усіх охочих, тож небайдужі прийшли цілими родинами. Рибка дуже гарна, я допомагала їй вибиратись вдаль. І вона дуже м'яка. І котикам я не давала, бо не можна. Ця рибка тільки для води. Я її отак от брав, щоб риба була большая. Зариблення інгулу організували місцеві активісти, а саму рибу придбали за благодійні внески фанатів риболовлі. З якими відчуттями? Нереальними. Це щось таке неймовірне, коли ти робиш свій внесок в екосистему України. Це неймовірно. І наявність тут людей, котрим це все також подобається, каже про правильний вектор розвитку клубу. Такі акції вже 3 роки проводять по всій Україні. У Кропивницькому ж цьогоріч уперше. Короб, амур і товстолоб – це переважна та риба, яка запускається до всіх водойм України. І так само ми вирішили запустити її в річку нашої Інгули. Вся риба, яка була запущена, була жива і наша річка поповнилася. У планах активістів до кінця місяця зарибити річки ще в 4 містах – Кременчуці, Кривому Розі, Житомирі та Києві. Марина Глущенко, Олена Бринця, Володимир Чернишов. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. У лондонському зоопарку публіці представили новонародженого лінивця. Тваринка з'явилася на світ трохи більше як 2 тижні тому, і їй вже дали ім'я – Террі. Спочатку дитинча перебувало під цілодобовим наглядом ветеринарів, однак згодом її повернули до мами. Працівники звіринцю жартома зазначають, Террі, що характерно для лінивців, нікуди не поспішає. Загалом почувається добре і не відходить від своєї мами ні на крок. Дослідники з Португалії, Данії та Німеччини виявили новий вид динозавра, який жив у Гренландії 214 мільйонів років тому. Рештки 2 добре збережених черепи відшукали ще 94-го року, однак тоді науковці не змогли встановити, якому саме виду вони належать. Зрештою, цей вид назвали «холодною кісткою». Тварини проживали у тріасовий період, тоді, коли Атлантичний океан лише формувався. Науковці зазначають, холодна кістка відрізняється від усіх відомих на тепер видів динозаврів. Знаменитий паризький універмаг «Ля Самаритайн» відкрив різдвяний сезон. Початок святкового періоду відзначали виставою з бешкетними ельфами, чарівними ялинками та веселим хором продавчинь. Прикрасили торговельний центр у класичному стилі. В декорі дизайнери обмежилися вишуканим поєднанням зеленого та золотого. Менеджери закладу сподіваються, святкове оздоблення покращить настрій покупців та привабить нових, зокрема й іноземних туристів. Картину американського художника Жана Мішеля Баскії продали за майже 43 мільйони доларів. За кругленьку суму з молотка пішло полотно «Провина золотих зубів», написане 1982 року в Італії. У цей час неоекспресіоніст Баскія був на піку популярності, до того славився своїми вуличними графіті. Цими торгами аукціонний дом Крісті у Нью-Йорку розпочав великий розпродаж творів сучасного мистецтва. Серед лотів також пропонують роботи Бенксі та інших відомих авторів. 15-й політ над Марсом здійснив гелікоптер НАСА у межах дослідницької місії марсоходу «Персеверенс». Політ тривав трохи більше як 2 хвилини. За цей час міні-вертоліт зробив кілька нових фотографій, які згодом передадуть на Землю для вивчення. Нагадаю, марсохід Perseverance здійснив посадку на Марс 18 лютого. Завдяки цій місії в НАСА хочуть дослідити червону планету та встановити, чи є на Марсі ознаки життя. Повернення людини на
місяць відкладається. НАСА планували запустити пілотовану місію «Артеміда» 2024 року. Такий термін агенції ставила попередня адміністрація Дональда Трампа. Тепер старт перенесли на 2025 рік. Затримка пов'язана з паузою в розробці посадкового модуля SpaceX через суд між НАСА та компанією Blue Origin Джефа Безоса. Свої корективи внесли також пандемія та недостатнє фінансування. У НАСА вже презентували корабелі і костюм екіпажу для місії «Артеміда». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. Побачимося завтра на Інтері. We'll be right back.